1 липня нас з вами, українці, лікуватимуть за цілком новими правилами. Тобто центри первинної медико-санітарної допомоги і лікарні працюватимуть за угодами з Національною службою здоров'я України. І головне питання, яке турбує знову ж таки кожного з нас, це те, чи готова Україна до медичної реформи і що саме зміниться у принципах і стандартах якості надання медичної допомоги. На ці теми ми сьогодні говоримо з Іриною Сисоєнко, народний депутат України 8-го скликання від фракції «Самопоміч», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, 6 червня відбулося засідання підкомітету, який ви очолюєте, з контролю реалізації медичної реформи при Комітеті з охорони здоров'я Верховної Ради. От про що ви там говорили, що саме конкретно зміниться з 1 липня? Тому що говорять багато, але от деталей якихось багато людей не знають. Так, по-перше, вітаю мешканців вашого міста і вас. Я перший раз в місті Суми, і мені дуже приємно, що якраз мій візит до вашого чудового міста починається саме з розгляду важливого питання – це медична реформа. Справді, громадяни України вже багато років чекають, щоб не лише декларували політичні сили обіцянками перед виборами впроваджувати і робити страхову медицину, будувати європейські стандарти якості в медичних закладів, а настав час це вже робити. Тож, я дуже рада, що в минулому році парламенту хоч 8-му скликання, але вдалося прийняти 2 нові закони, які давно вже існують в багатьох розвинутих державах, які були прийняті вже всіма пострадянськими державами. І лише Україна, але в 2017 році прийняла 2 закони, з яких має почати зміна в системі охорони здоров'я. А в 2018 році, в цьому році, починається зміна оплати праці і оплати медичної допомоги першого рівня медичної допомоги. Це безпосередньо робота сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів. Хочу зразу, користуючись нагодою, сказати, що фракції «Самопоміч» нам вдалося саме на рівні закону зберегти таку важливу спеціальність, як педіатр, яку намагалися знищити і зробити всіх сімейними лікарями. Тож ми відстояли в нових законах саме збереження педіатрії, тому що як мати розумію, наскільки важлива роль педіатра в розвитку дитини і в наданні медичної допомоги дітям. Далі те, що стосується початку реформи охорони здоров'я на першому рівні. Зараз 1 липня починається оплата від Національної служби здоров'я оплачувати за кожного пацієнта відповідно за укладену декларацію. Так, але ось тут тепер дуже серйозний процес, який розпочинається в нашій державі. Я хочу зразу сказати про те, що ми як парламент, коли приймали закон, ми в законі дуже чітко прописували, що кожен медичний заклад має укласти договір з Національною службою здоров'я, щоб саме цей договір став гарантією оплати коштами державного бюджету безпосередньо в ту чи іншу лікарню. Що відбувається зараз? Зараз кошти від Національної служби здоров'я одержують лише ті медичні заклади першого рівня, центри медико-санітарної допомоги, які стали неприбутковими, некомерційними підприємствами, тобто які реорганізувалися. Вони вже не належать місцевим бюджетам, а стали самостійними автономними так, закладами. Але коли я проводила підкомітет з контролю реалізації медичної реформи, тобто, по суті, ми як парламент прийняли дуже важливі норми, гарні закони, і тепер дуже важливо, щоб вони були ефективно реалізовані. І тут вже тепер не функція парламенту, а функція уряду, прем'єр-міністра, міністра охорони здоров'я, депутатів і місцевої влади на місцях ефективно ці закони виконувати. Тож зараз, на жаль, дуже невелика кількість медичних закладів перетворили і стали підприємствами. А що в чому справа? Що заважало? Що не робили? Для того, щоб відбулася реорганізація, щоб з бюджетної установи, як всі працювали багато років, стали неприбутковими, некомерційними підприємствами, потрібно було рішення місцевих рад, кому належать ці центри ПМСД, а це безпосередньо місцеві влада і місцеві бюджети, вони мали б бути прийняті рішення сесіями рад і реорганізовані ці медичні заклади. Я знаю, що багато міст
чи навіть не проводили сесії. Далі, навіть там, де була проведена сесія, прийнято рішення міською владою про реорганізацію, потрібен час, щоб змінити ліцензію, щоб повністю реорганізувати медичний заклад і щоб він фізично одержав всі правоустановчі документи, вже як нова організаційна правова форма його діяльності. Тож, відповідно, ще також багато медичних закладів фізично це не зробили. Як результат? Вони не уклали договір з Національною службою здоров'я. І якраз в такій ситуації буде те, що пацієнтам сьогодні не пояснюють, і медикам сьогодні не пояснюють, що важливим спочатку домогтись від своєї влади реорганізації медичного закладу, щоб медикам місцева влада забезпечила комп'ютером, інформаційною медичною системою, щоб медичний заклад був готовий до всіх тих вимог, щоб Національна служба здоров'я уклала цей договір. Тому що Національна служба здоров'я зараз дуже часто відмовляє викладанні договору, тому що суб'єкти, тобто медичні заклади, не готові до тих критеріїв, які визначені для укладення таких договірних відносин. А за цими договорами, відповідно, має відбуватись державне фінансування. Тож, зараз важливою ролью є робота уряду, я на цьому постійно наголошую, які мають комунікувати з місцевими депутатами, з мерами міст, з губернаторами областей, які несуть повну відповідальність за реалізацію прийнятих парламентом законів і підписаних президентом України. І спочатку створити умови реорганізувати медичні заклади, забезпечити медичних працівників безпосередньо комп'ютером, доступом до інтернету, необхідним медичним обладнанням, для того, щоб справді надавати первинну медичну допомогу кількості лікарів. І лише тоді Національна служба здоров'я укладе договір. А відповідно, тоді цей центр ПМСД одержить кошти і відповідно ці кошти одержать медики за кількістю пацієнтів і декларації, які укладені. Хочу зразу також наголосити, що держава в цьому році, ми це відстояли, зберігає повне фінансування першого рівня, як воно і було до того. Тобто, по суті, дві паралельні системи фінансування. І за приписним населенням, ті, хто не уклали договори, можуть не хвилюватись. Люди так само можуть приходити в свої центри медико-санітарної допомоги, звертатись до своїх лікарів, які ще не реорганізувались, не стали підприємствами, а збереглись на бюджетній субвенції. Тому що держава продовжує платити цю медичну субвенцію. А ті, безпосередньо, хто вже уклав декларацію, то потрібно просто дізнатися від місцевої влади, від головного лікаря, чи справді цей медичний заклад вже є підприємством, щоб одержувати кошти за цими деклараціями. Угу. Ну, от сьогодні ви на Сумщині, ви побували в кількох лікарнях. Як ви бачите ситуацію в нашій області? Чи готові вже, да? І чи дійсно так, якщо брати місто, то мають бути готові всі лікарні до роботи з Національною службою здоров'я, а не тільки якась одна, так? Ні, це так чи ні? Мова йде виключно про медичні заклади першого рівня. Тобто це центри медико-санітарної допомоги, там, де працює сімейний лікар, терапевт і педіатр. І все. Я сьогодні була в міській лікарні дитячій, я сьогодні була в районній лікарні. Тобто це заклади вже другого рівня, і на них не поширюється дія нового закону. Це буде реформа, другий етап реформи? Так, це вже буде з 2019 року, 2020 року, коли держава нарешті почне оплачувати за кожного пацієнта, за кількість медичних послуг, які надаються в кожній лікарні, держава має державного бюджету так само оплачувати за якість і кількість наданої медичної допомоги. Сьогодні відбувається як? Одна лікарня може пролікувати 15 пацієнтів, інша 150, а кошти і одна, і друга одержать одні й ті самі від держави. Тобто сьогодні немає пацієнта орієнтованості не від лікаря, який фінансово сьогодні не зацікавлений, щоб в нього було більше пацієнтів, краще працювати, надавати медичну допомогу високої якості. Тому що безпосередньо на зарплаті офіційній в нього це не відображається. Так само і лікарні сьогодні, вони не конкурують за пацієнта. Задача головних лікарів –
в старих умовах – це втриматись на своїй посаді. А головний лікар за новою системою, за новими законами має стати ефективним менеджером, щоб керувати своєю лікарнею так, щоб пацієнти туди ходили, приходити. Щоб пацієнт обирає лікарню, гроші йдуть за пацієнтом в цю лікарню. Щоб лікарі найкраще найкращих лікарів, медсестер втримати в цій лікарні працювати, то потрібно буде піднімати їм заробітні плати, і головні лікарі будуть вже мати право самостійно визначати фонд оплати праці. Оце все новими є змінами, новим законодавством. І я хочу наголосити, що в жодній мірі мова не йде ні про скорочення лікарень, не про звільнення медичних працівників. Жодного слова в нових законах цього немає. Мова йде виключно про те, що за новим механізмом почати витрачати кошти платників податків. Тобто держава збирає всі кошти від платників податків, і далі держава зобов'язана оплатити кожній людині, яка приходить в лікарню, не так, як зараз людина все сама з власної кишені платить, а з кошту державного бюджету направити на кількість наданих медичних послуг, на якість медичної послуги напряму в медичний заклад. Оце є основною суттю і змістом нових законів України. Пані Ірино, ну от якщо взяти райони, то дуже багато разів на колегіях чи, ну скажімо, на інших зібраннях йшла мова про те, що в районах не вистачає якихось лікарів, да? Що там є застаріле обладнання, що там, ну, важко говорити про те, що от сучасна медицина туди прийшла. Паралельно от в обласному центрі є дуже багато сучасних приватних медичних клінік. Чи матимуть право ці медичні клініки також війти в реформу, працювати, от залучати пацієнтів і отримувати з державою, від державного бюджету гроші на, ну, тобто на їх лікування? Так. Ну, по-перше, хочу сказати, що в цьому році державний бюджет України розподілив на областя 5 мільярдів гривень на те, щоб в районах, в селах були побудовані нові амбулаторії сімейної медицини з медичним обладнанням, з оснащенням, в тому числі з автотранспортом для медичних працівників, які би... Тобто потрібно спочатку створити умови для медиків, куди мають приходити люди на перший рівень медичної допомоги. Паралельно, безпосередньо, ми розуміємо, що держава не має права пацієнту, кожному з нас, вказувати, в який медичний заклад ми маємо звернутися, що держава нашими ж коштами платників податку їх оплатить. Тобто, по суті, задача держави є оплатити саму медичну послугу, щоб там було оплачено і за ліки, і заробітна плата медику, який надає медичну послугу, щоб повністю все було передбачено в оплаті медичної послуги. Далі пацієнт має сам обирати, а куди йому піти. І зараз за новим законом, але це з 2020 року, запрацює механізм, коли людина може прийти в будь-яку лікарню, в тому числі і в приватну. Але держава оплатить однаковий тариф, тобто держава буде мати єдиний тариф, вартість послуги, яку вона оплатить і в міську лікарню, і в районну лікарню, і в приватну лікарню. Ця вартість буде однакова за певну, наприклад, там певна там операція там з апендициту. Тобто вона буде коштувати певну вартість, і цю вартість держава має Національна служба здоров'я оплатити. Це ми говоримо про гарантований пакет медичних послуг, так? Це оце все, що держава має гарантувати, тобто оце державний кошик обов'язкових оплат за певні види медичні послуги, які держава зобов'язана оплатити кожній людині. Але його кожен рік будуть переглядати в Міністерстві охорони здоров'я, так? Ні. Чи хто буде визначати оцей перелік? Ні, це дуже принципова річ. Угу. І ми, як народні депутати, ми внесли цю норму, щоб не лише вирішував уряд, там, Міністерство охорони здоров'я, чи прем'єр-міністр, чи добрий там прем'єр у нас, там, чи поганий у нас міністр, щоб це була спільна відповідальність і парламенту, і уряду. І оце і державна програма гарантій, все те, що буде оплачено кожній людині щороку, буде визначатись додатком до державного бюджету України, який вноситься урядом, але голосується парламентом. І це буде спільна відповідальність, щоб і народні депутати, які приїжджають потім в округи і дивляться людям в очі, щоб вони також приймали участь, щоб велика кількість операцій, медичних
цих послуг, щоб все це буде сформовано в державному бюджеті і прогарантовано коштами державного бюджету на всі ці оплати. Дуже важливим є, я хочу уточнити, що саме поправками фракції об'єднання «Самопоміч» ми збільшили перелік медичної допомоги, який має оплачено бути державою. Це не лише екстренка, паліативна і первинна допомога, як це пропонував уряд, а й в тому числі другий рівень медичної допомоги, третій рівень, лікування дітей до 16 років, ведення вагітності, пологи, реабілітація. Це важливі речі, так. Це має бути забезпечено коштами державного бюджету України. А скажіть, будь ласка, от зараз, ну, можливо, люди не досить інформовані, може, не досить багато інформації, зараз люди, от особливо в селах, коли говориш з людьми, вони відверто бояться, говорять, що і так нічого не було, і зараз ми взагалі не знаємо, що відбувається. Тобто, от доступність медицини і її якість, от ці головні компоненти будуть дотримані, от на ваш погляд? Так, коли зараз перший рівень має розвиватись за принципом доступності до людини, тобто максимально бути наближеним, має бути лікар, терапевт, сімейний лікар, педіатр, і якраз ці кошти на будівництво нових амбулаторій мають також створити умови в селах наявності медичних закладів. Також друге, що тепер лікар буде безпосередньо фінансово зацікавлений в кожному пацієнті, і він буде відповідно вибудовувати, має взаємовідносини з пацієнтом таким чином, щоб було зручно, своєчасно звернутись. Саме головне, наші лікарі першого рівня мають почати змінювати філософію пацієнта і формувати профілактику. Це те, чого взагалі не існує в нашій державі. У нас вже звертаються до лікаря, коли вже припече, далі вже, нікуди. Да, але дивіться, у місті, наприклад, 2,5 тисячі пацієнтів, це от, ну, вони знаходяться так близько один від одного. Да? Якщо говорити про село, села невеликі, тобто лікарю треба буде, ну, автомобіль мати чи так, щось таке, щоб обслуговувати, наприклад, кілька сіл. Наскільки він справиться от з цим? Тобто це добре прораховано? От, це дуже важливе питання. Момент. Так, створити умови для лікаря. Але знову ж таки, ми в законі ми прописали наступним чином, що обов'язок створити умови для першого рівня медичної допомоги – це обов'язок місцевої влади, тому що не можна з Києва там знати, де в якому селі є потреба, чи в амбулаторії, в будівництві, чи скільки лікарів потрібно ще додатково залучити, працювати, а для них потрібно створити умови, дати їм житло, надати їм автотранспорт. Це все має робити тепер місцева влада. Тому я хочу наголосити, що надзвичайно важливим є якість і рівень людей, які обираються саме в органи місцевого самоврядування. Вже те, що було завжди, що багато чого вирішувала одна людина в Києві, маючи там посаду міністра чи прем'єр-міністра України, це все вже в форматі децентралізації зникає. Тобто все повністю передається вже на місцевий рівень. І відповідальність, повноваження. І відповідальність, і кошти. Оце дуже важливо. Тому ми в законі прописали обов'язок, оці всі питання, житло для медиків, автотранспорт, додаткові питання оплати праці. Все це має додатково фінансуватись з місцевих бюджетів, а держава за кошти державного бюджету зобов'язана фінансувати оцю державну програму гарантій медичних послуг. Екстрену допомогу держава має 100% оплатити, первинний рівень медичної допомоги, реабілітацію, надання медичної допомоги дітям до 16 років, ведення вагітності, пологи. Це все має війти в цей державний кошик, так званий, да, державну програму гарантій медичного обслуговування, і на це все держава має просто надати кошти. А вже організація роботи медичних закладів на територіях – це безпосередньо вже рівень відповідальності місцевого рівня чиновників. Пані Ірина, ну, певно, ви краще мене знаєте, які дискусії зараз ідуть стосовно питання екстреної медичної допомоги. От всі критикують міністра охорони здоров'я за те, що, ну, тобто, ну, є такі речі, да, от, які зараз ми не можемо сприймати. Тобто, хто буде знаходитись в бригаді швидкої чи екстреної допомоги, хто приїде, які послуги надаватиме, на які виклики їхатимуть, а на які ні. Тобто, от можете пояснити, наскільки зараз екстрена медицина, ну, готова, да, от, і реформована вже для того, щоб працювати в нових умовах? Так, по-перше, я хочу всіх заспокоїти, що екстрена медична допомога, жодного зміни в законодавстві не відбулося. Тобто, закон про екстрену
екстрену медичну допомогу. Він як був прийнятий в нашій державі і жодних якихось змін він не зазнав. Саме головне, що потрібно зараз робити, і це те, з чим я борюся другий рік, це моя особиста вже боротьба з прем'єр-міністром України, це те, що держава в цьому році і в минулому році не профінансувала екстрену медичну допомогу з державного бюджету. Тобто основна фундаментальна програма, від якої залежить життя і фізичне існування кожної людини, профінансована на нуль. А як же вони працюють? І це відповідальність якраз уряду. Тепер фінансування перекладено виключно на обласний бюджет. І це є несправедливо. Це проблема. Тому що є різні області, наприклад, там Тернопільська область, вони не можуть фінансово забезпечити медичних працівників обов'язковими надбавками, це 20% до заробітної плати, вона прогарантована в законі, вона має бути виплачена кожній людині. Як результат, просто немає фізичних коштів, не виплачується, і велика кількість людей просто звільняються з бригад екстреної допомоги. І у це, я вважаю, питання національної безпеки, тому що екстрена медична допомога при такому високому рівні смертності в нашій державі, коли стільки хворих на інсульти, інфаркти, по всій Україні шалена кількість ДТП щодня відбувається, і збереження життя, оця золота година часу, це все робота екстреної допомоги. Тому я буду боротись і далі. На мої вимоги прем'єр-міністр вже відреагував, він пообіцяв, хоча б пообіцяв і почув, що в цій державі є така серйозна проблема. І зараз уряд напрацьовує державну програму, і я буду боротися, щоб до кінця середини липня, як піде парламент на літні відпустки, щоб все ж таки знайшли в уряді кошти Міністерства фінансів на фінансування екстреної медичної допомоги. Тому що це саме головне. Немає більш цінного, ніж життя і здоров'я. Потім вже питання освіти, там дорог і все інше. Коли людина хвора, не може бути жодних інших інтересів і задач для держави. Виключно збереження життя і здоров'я спочатку, а далі вже все інше. Ну, ще один напрямок вашої боротьби – це, ну, якщо сказати так умовно, ні особливим лікарням і особливим медичним умовам для народних депутатів. Тобто ви автор законопроекту 8221 про скасування привілеїв на особливе медичне обслуговування для депутатів Верховної Ради. Так, знаєте, як виникла ця ініціатива? Наскільки парламент підтримає вашу цю ініціативу? І особисто ви, якщо хворієте, то в яких лікарнях ви лікуєтесь? Так, ви знаєте, коли я хворію, то я звертаюся просто звичайні в наші лікарні, в тому числі часто їжу відряджень. Іноді доводиться звертатися в районні лікарні, там, де я їжу, якщо в тому є потреба. Але, по суті, так як важко я борюсь в парламенті за кошти на екстрену медичну допомогу, на всі питання, які стосуються медицини, то я вважаю, що кожен народний депутат має не їздити десь за кордон лікуватись, а іноді можна і не встигнути ще долетіти літаком до Ізраїлю або Швейцарії, де багато хто звик лікуватись. Тож, нарешті, потрібно почати дивитися, що відбувається в лікарні району, міста, села і області. Тому мій законопроект направлений на скасування всіх пільг, які стосуються медичного обслуговування всіх народних депутатів, і я буду боротися за його прийняття, і тоді, мабуть, медична реформа буде більш вдало впроваджена в нашій державі. Ну, якщо депутатський імунітет, всі начебто готові його скасувати, але ніхто не голосує, так і лікування у медичних закладах. Ну, і все-таки ви працюєте в парламенті, і коли от говоримо часто, що якісь закони є, так скажемо, недолугі, непродумані і все інше, то от медична реформа на всіх її етапах. От чи дійсно ми можемо говорити про те, що дійсно ми багато років втратили, і від цього люди, ну скажімо, також втратили у своєму здоров'ї, чи дійсно от ми вийдемо на якусь таку модель, таку, як працює у всіх країнах так світу? Дякую вам за запитання. Ви знаєте, я свої зустрічі з медичною спільнотою, з пацієнтами починаю з того, що говорю про те, що 26 років ми живемо в державі, де є Конституція України, яка гарантує кожній людині безоплатну медичну допомогу. Але по суті так не відбувається. Кожна людина, яка приходить в лікарню, за все вимушена платити сама. Медики, які сьогодні працюють в таких жахливих умовах, по суті є заручниками того, що держава не створила належних умов для праці. І все це чому так? Тому що 26 років Україна живе в радянському законодавстві системи охорони
охорони здоров'я. Тому ці два закони, про які я вам тільки що розповідала, це не якийсь український велосипед. Це, по суті, імплементація тих законів, які були прийняті в усіх пострадянських державах, які успішно вже працюють в європейських державах. І це імплементація всього того, що є в тих державах, де вже впроваджена, зроблена страхова медицина. І це є дуже важливим, щоб нарешті не обіцяти перед виборами страхову медицину політичним силам, які йдуть на вибори, а почати її робити. Спочатку буде важко, є величезне нерозуміння, є певний супротив. І це відбувалось не лише в Україні. Всі держави проходили цей шлях, але ми зобов'язані діяти. Ми не можемо вже дивитись, як повністю зруйнована медицина в нашій державі, як з України виїжджають найкращі медики. Це потрібно змінювати. І якраз ці закони мають бути направлені на оцю всі зміни. І я дуже хочу вірити, що справді в Україні так само, щоб ми не лише дивилися з телеканалів на те, що відбувається навіть в сусідній Польщі, а щоб нарешті це все європейські умови, стандарти медичної допомоги з'явились і в нашій державі. І я буду продовжувати далі все для цього робити. Ну, от ви співзасновник і голова благодійного фонду захисту прав медичних працівників. Медики підтримують цю реформу? От ви з ними спілкуєтесь, ви працюєте з ними, ви з ними обговорюєте якісь там, ну, речі, які, да, стосуються реформи, але, ну, щоб чути їхню думку, що вони говорять? Знаєте, я вважаю... Все-таки вони за? Я вважаю, що кожен з нас, будучи пацієнтом, кожен пацієнт приходить не до депутата, не до чиновника, не до міністра, коли щось болить і коли потребуємо ми медичної допомоги, а виключно до медика. Тож спочатку основна задача держави – побудувати умови для медика, і лише таким чином ми збережемо життя для наших пацієнтів. Тому зараз задача є номер один, якраз комунікація з медичними працівниками, чому я приїжджаю в медичні заклади, коли я розповідаю, в чому суть і зміст нових законів, це повністю змінює уявлення медичних працівників про те, як має бути. Тому що зараз, на жаль, дуже сильно вибудоване інформаційне поле, яке несе міфи і страшилки про ті нові закони. І це є багато в чому неправда. Тому що руйнується застаріла система, а в застарілій системі що було самим цінним для головних лікарів, для керівників? Це тіньові фінансові потоки. Тіньові фінансові потоки з кишень пацієнтів. І оце я хочу, щоб нарешті припинилось в нашій державі. Щоб не люди платили з власних кишень і наповнювали там благодійними внесками благодійні фонди, які контролюються керівництвом громади або головними лікарями. Щоб нарешті держава платила за медичні послуги, і коли відбувається оця зміна, відбувається шалений супротив тим, хто супроводжується тим, що не хочуть тим, кому є ще втрачати. Втрачати оці кормушки і оці благодійні фонди. Але все одно я вірю, що ми зробимо в нашій державі так, як воно вже давно існує в розвинутих державах, і що все одно медична реформа стане добром і для медика, і для пацієнта. Якісна медицина для кожного українця. Да? Так, дуже дякую, дуже пані Ірино, за нашу розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми обговорювали медичну реформу, її перший етап з 1 липня вже ми лікуватимемось за новими правилами. І в нашій програмі «Відверта розмова» працювала Ірина Сисоєнко, народний депутат України 8-го скликання від фракції «Самопоміч», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Дякуємо за увагу, всім здоров'я і залишайтесь на телеканалі АТВ.